Миколаївські благодійники передали військовому госпіталю медичне обладнання. Вартість – 20 тисяч гривень. Апарат призначений допомагати хірургам під час проведення операцій та обстеження жінок у погонах. В Миколаївському гарнізоні служать близько сотні жінок. До цього часу вони проходили обстеження за місцем проживання. Відтепер завдяки сучасному обладнанню необхідні процедури можна отримати тут, у госпіталі. Переданий калькоскоп дозволить більш ретельно проводити обстеження та виявляти патології на ранніх стадіях. У величині в 10 разів. Во-вторых, можно ввести видеосъемку, выводить изображение на монитор и, соответственно, показывать определенные изменения. Гроші на придбання медичної апаратури в рамках соціального проекту виділила компанія з виробництва косметологічної продукції. Здоров'я жінки, а тим більше жінки у погонах – запорука щасливого майбутнього. Мы решили приобрести медицинское оборудование, в частности кальпоскоп, для лечения женщин именно в военном госпитале, так как это оборудование здесь поможет женщинам сделать вовремя профилактику и лечение. Наталя Приходько, Антон Небесь, телевізійні новини Миколаївщини.